Вбивати, нищити та грабувати усюся велич Росії найбільша по території. Держава планети може існувати лише за рахунок звірств, і це на Росії довели уже давно. За останні десятиліття Росія приносила свій руський мір у кілька країн. Реакція була однаковою. Я проклинаю того Путіна, щоб він згорів. Так само, як згоріли мої внучата. Початок 90-х. Придністров'я. Один з перших збройних конфліктів на території колишнього Радянського Союзу. Бойова фаза розпочалася після втручання 14-ї радянської армії. Молдову з веління Росії розділили танки. Лише у 2022 році парламентська асамблея Ради Європи визнала, що Російська Федерація окупувала частину території Молдови. Наразі конфлікт заморожений, а на території Придністров'я розруха, але базуються російські війська. Проблема в том, что это какое-то время у нас длится уже 30 лет, почти 30 лет, и непонятно, сколько еще будет длиться. 1992 рік. Росія провокує конфлікт між Грузією та Абхазією, надає абхазам зброю. Російські літаки бомблять територію підконтрольну Грузії, а кораблі випускають ракети по Сухумі. Війна закінчилася тим, що Абхазія від'єдналася від Грузії. Саме цього й домагалася Росія. Ми чудово розуміли, що це ми не їдемо, тому що просто там війна. Ми чудово знали, що там російські інтереси, що там вже російський флот стоїть на рейді Сухумі і обстрілює і Сухумі, і позиції грузинські. Тобто Росія реально в війні. Далі були дві чеченські війни. Жителі Чечні забажали незалежності від Росії. У відповідь отримали залпи градів та повністю зруйновану столицю Грозний. Був убитий лідер чеченців Джохар Дудаєв. Втім, росіянам спершу зламати опір чеченців не вдалося. У підсумку був підписаний мирний договір, який фактично визнавав незалежність Чечні. Росія вивела війська, але ненадовго. У 1999 році, закривши очі на мирний договір, росіяни знову посунули на Чечню. Ця ініціатива уже належала Путіну. Придушення партизан у Чечні тривало 10 років. Наразі Чеченська Республіка – частина Російської Федерації на чолі із Кадировим. Після Другої Чеченської війни ніякого замирення не случилось вот так швидко. Поэтому був востребован такой руководитель, который позволял себе террор против местного населения. Потому что в Москве было все равно, сколько чеченцев убьют или других жителей Чечни убьют. 2008 рік. Грузія. Російські війська під приводом захисту місцевого населення вдерлися на територію суверенної держави. Було обстріляно та бомбардовано чимало мирних грузинських міст і сіл. Пліч-о-пліч із росіянами воювали бойовики з Абхазії та Південної Осетії. Збройне протистояння протривало 5 днів. Тодішній президент РФ Дмитрій Медведєв оголосив про завершення, як він назвав, операції по примусу до миру. Як наслідок, Грузія втратила частину своїх територій і до сьогоднішнього дня має проблеми у вигляді невизнаних ніким, окрім Росії, Абхазії та Південної Осетії. Буде дуже помилково говорити про те, що війна почалась тільки 8 серпня 2008 року. Війна, російсько-грузинська війна, почалась в 1991 році. Росія почала військові дії проти Грузії, в Абхазії, Південної Осетії, але пропаганда російська говорила про те, що це внутрішній конфлікт, немає і не було ніякого внутрішнього конфлікту. 2011 рік. Сирія. Люди вийшли на мирні масові виступи проти режиму Башара Асада. Їх розігнали автоматними чергами та танками. Лік жертв сягнув кількох сотень. Це стало початком громадянської війни проти режиму Асада, яка триває й досі. Спочатку протистояння Росія підтримала режим Асада. Розпочалося усе із поставок зброї. Коли у 2015-му диктатура у Сирії опинилася на межі падіння, Росія ввела свої війська. Авіація бомбила міста. Наразі конфлікт заморожений. А 90% населення Сирії за межею бідності. Башар Асад на сьогоднішній день, якщо говорити утрировано, то він більше похож на сотрудника адміністрації президента Росії, ніж на президента такого государства, як Сирія. Без согласування или без разрешения, или без указания Російської Федерації Башар Асад не делает вообще ничего. 2014 рік – початок російсько-української війни. Навесні Росія окупувала Крим. Пізніше спробувала створити по усій території України народні республіки. Вдалося лише на Луганщині та Донеччині. 8 років російські військові воювали на Донбасі проти України. 24 лютого 2022 року армія РФ повномасштабно вторглася на територію суверенної держави по 7 напрямках. Привід – денацифікація та мілітаризація. Щодня в Україні гинуть мирні люди, у яких немає відповіді на одне запитання.
покарання. Скільки ще жахіть чекати світу від московського режиму? Вадим Мороз, телеканал ITV.